Жнива у Закарпатті у розпалі. Ось таке поле у 20 гектарів такий комбайн може обробити буквально за день. Озиму пшеницю саме збирають на околиці села Холмець. Комбайнер Віктор чверть століття вже працює у полі. Каже, цьогоріч урожай добрий, не гірший, ніж минулоріч. Урожай файний. Самі бачать, відбіцінь, який може бути. Ми не помираємо. Головне тепер зібрати урожай, аби погода і техніка не підвели. Труднощі всякі є, то залізо ламається. Мовчки, слава Богу, не ламалося. Ну, на день 25 гектарів можу брати, якщо нормально йде. Не ламається. 11-12, ну яка роса? Може бути і до часу роса. З цього поля очікують 4,5 тонни зерна. Це середній врожай, каже агроном. За кращої погоди та більшої вологості був би кращим. Вже другий рік поспіль я спостерігаю аномальні погодні умови для вегетації рослин, як озимих, так і ярових культур. В нашому підприємстві десь відсотків 20-30 ми втрачаємо. З працівниками в нас проблем немає. Домовились, що хлопці будуть працювати. Я розумію, що це також відповідальна дуже робота, це продовольча безпека нації. І якщо забрати зараз моїх механізаторів, тракториста, комбайнера, то це буде погано для всіх. З постачання паливно-мастильних матеріалів були перебої, каже пані Наталя. Зараз ситуація стабілізувалася, але дорого коштує. І це не єдина проблема, з якою стикаються у роботі. Жнива почалися десь більше тижня тому, а на підприємстві на 637 гектар землі ми обробляємо. Ми обходимось нашою технікою, але наша техніка вже не перший рік, скажімо так, працює. Вже відпрацювала свій моторесурс, тому постійно зустрічаємося з тим, що поломки. Вже ми мали завершити збиральну кампанію, але вчора комбайн не працював. Вчора комбайн намолотив лише одну машину, оскільки цілий день стояв на ремонті. Ремонтують наші хлопці, запчастини замовляємо. Знову ж таки, це все ціна, це доставка, це час. Проблем багато. Два комбайни, 5 тракторів, 17 пар робочих рук в арсеналі підприємства. Якщо не буде поломок, за тиждень планують збиральну кампанію, яка стартувала з десяток днів тому, завершити. У нас є озима пшениця, озима ячмінь, кукурудза, соя, соняшник. Важко прогнозувати, ціна ту, яку зараз дають, вона занижена. Що буде попереду, спрогнозувати важко, тому що це велика політика. Все ж буде ще залежати від того, які врожаї збере Європа та і світ в цілому загалом. Я думаю, що в Україні не повинно бути і не буде голоду. Ціна і майбутня трудова діяльність кожного аграрія. Але поки держава нам не дуже допомагає. Зараз ціна на ринку за кіло зерна 4,5 гривні, а треба не менше 7. Тому поки не продають, складують і очікують кращої пропозиції. Загалом площа посіву сільськогосподарських культур у всіх категоріях господарств Закарпаття у 2022 році майже 164,5 гектарів, звітують у ОВА. 74 тисячі гектарів було засіяно зернові зернобобові культури. Із них, якщо брати на сьогоднішній день, скільки вже зібрано, це якщо брати пшеницю, це на 700 гектарах зібрано пшениці. Це 24 площі до збирання і це приблизно 2,8 на гектар. Тобто це із цієї площі, якщо брати до уваги, якщо по кожному гектару, це приблизно десь біля 2,8 тонн із одного гектара. Якщо брати ячмінь, то на площі 900 гектарів зібрали при врожайності 37 центнер на гектар, це близько 64,3% від загальної того, що повинно бути у плані. Слід зазначити, що в цьому році були досить несприятливі кліматичні умови, оскільки була засуха, як ми це вже бачимо. І тому ми надіємося все-таки, що подалі буде краща ситуація, кращі погодні умови. 30-40% від потреби у сільськогосподарських культурах може забезпечити собі Закарпаття. Адже наш регіон малоземельний, кажуть фахівці. Решта завозиться з інших регіонів України. Будемо надіятися, що в цьому році десь може буде більше і погодні умови, як я вже сказала. Тим більше зараз проблема була, яка була раніше. У нас проблема це з логістикою, це з паливом. Надіємося, що це якось більш не треба забувати про те, що зараз воєнний стан, і тому будемо
робити все для того, щоб покращити саме цю ситуацію, яка є на сьогоднішній день у нас в регіоні. Якщо брати по державній підприємці, на сьогоднішній день призупинено, оскільки все в основному йде, як кажуть, на потреби ЗСУ. Але для посівних є державна підтримка, яка передбачена. Будемо надіятися, що в подальшому ті аграрії, які мають намір звернутися, то це буде, ми будемо все робити для того, щоб вони мали змогу цим скористатися. Також аграріям радять скористатися можливостями урядової грантової програми «Є робота», яка передбачає фінансування і сільгоспвиробників. Це і підтримка коштами, і нові робочі місця, і надходження до бюджету.